хвилини проходять літа, вже скоро, так скоро зустрінем Христа, тоді пролунає питання Його, що добре зробив ти для спаса свого. Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно? Але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте воно. Але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте воно. Господь тобі скаже, коли я хворів, коли хліба крихту у тебе просив, коли в одежину хотів зодягтись, та що ти зробив мені, стань, подивись. Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно? Не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте воно. Але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте воно. Забувай, назавжди запам'ятай, що виросте воно. Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно? Але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте воно. Але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте воно.